Знайти і покарати кривдників викраденого і побитого делегата Курултаю Асана Егіза вимагають від кримських правоохоронців його адвокати. Сьогодні Асан Егіз разом з адвокатами відвідав окупаційний слідчий комітет, де дав пояснення. Напередодні до пізнього вечора Асан Егіз разом зі своїми захисниками пробув у 6-й міській лікарні Сімферополя, де знімали побої. Вчера он был измученный, замученный, весь уставший. Сегодня он намного лучше себя чувствует и бодрее себя чувствует, чем это было вчера. А состояние здоровья его нормальное. Скорее всего, еще в глубине души у него, может быть, какое-то еще есть такое вот тревожное состояние. А так, с виду, вроде нормально. Делегата Курултаю Асана Егіза викрали у Сімферопольському районі посеред білого дня напередодні. Біля села Джолман, Піонерське, його зупинили нібито співробітники ГІБДД для перевірки документів, а потім під'їхали невідомі люди у камуфляжі і балаклавах та на мікроавтобусі скрутили Егіза і повезли у невідомому напрямку. Як згодом розповів вже сам потерпілий, у мікроавтобусі йому закували руки у кайданки, а на голову надягли мішок. Тривалий час його просто возили і били. А потім викинули у лісі неподалік селища Сабла Партизанське. Асан Егіз самотужки дістався до Сімферополя і зв'язався з рідними, які вже кілька годин його шукали.